До нового року залишилося менше місяця, а новорічні аксесуари придбали далеко не всі. У киян є унікальна нагода відвідати виставку новорічних іграшок, де представлено понад 500 виробів ручної роботи. Там є ялинкові іграшки з дерева, вати чи навіть смоли, що виготовлені в різних техніках. Зробити іграшку своїми руками намагалася і наша Юлія Рибчинська. Послухати колядки, подивитись на ялинки та повністю зануритись у святкову атмосферу можна на виставці новорічних іграшок. Майстри з усієї України привезли сюди понад 500 своїх виробів. Уже 10-й рік поспіль Центр української культури та мистецтва проводить свято новорічної іграшки. Організатори зазначають, що щорічно тисячі родин відвідують виставку ялинкових прикрас. Кожна зала відрізняється від іншої стилем новорічної іграшки та декором. На виставці представлено понад 500 новорічних іграшок від 40 майстрів з усієї України. Окрім класичних скляних іграшок, можна насолодитись сучасними екоіграшками з природних матеріалів, в'язаними чи плетеними аксесуарами, керамічними та навіть їстівними виробами. Майстриня з Києва на виставці представила унікальні новорічні прикраси з епоксидної смоли та живих квітів. Створення такої іграшки, такого виробу починається ще влітку, коли ми ходимо десь на лугах, в лісі, збираємо гарні квіточки, їх засушуємо спеціальною технологією, збираємо їх, складаємо в спеціальні коробочки, щоб вони зберігалися там і не попадала туди волога і сонячне проміння. Оскільки під час тривалості усієї виставки майстри проводять майстер-класи для відвідувачів, пані Наталя провела ексклюзивний майстер-клас і для нас. Спочатку живу смолу потрібно залити у спеціальні форми. Це можуть бути будь-які форми, які є вдома. Головне – заливати на рівній поверхні. Сточок те, що під низом іде. Потім квіточки якісь накладаємо. Коли вона висохне, робимо найважливіше. Викладаємо композицію з заготовлених заздалегідь живих квітів. Спочатку на папері, потім переносимо на смолу. Можна кожну квіточку відламувати, можна гілочкою просто покласти, як хочеться. А ні, вони вже туди. А її десь отак класти? Так, кладіть, як вона проситься у вас. Після викладення квіткової композиції майстриня заливає смолу ще одним шаром. Потім виготовляє рамку та стрічку, щоб можна було прикріпити іграшку на ялинку. Виготовлення іграшки займає від 5 днів до 2 тижнів. Творити треба обов'язково. Треба думати про позитивне щось і не думати про те, куди дінуться ці речі, які ви створите, а про те, що ви їх створюєте, вкладаєте свою душу, вам від цього приємно і ви себе туди вклали. Це вже ваше задоволення. Новорічними виробами тут можна не тільки насолоджуватися, а й купувати, аби прикрасити домашню ялинку чи подарувати близьким людям. Виставка буде працювати до 28 грудня. Організатори зазначають, що у залах дотримано всіх вимог карантину. Юлія Рибчинська, Олег Стойчик, «Правда тут».